Страшними кадрами починається стрічка «93-я бій за Україну», яку презентували у Дніпрі. Це друга частина документальної трилогії про шлях 93-ї окремої механізованої бригади у гібридній війні на Сході. Стрічка побудована на розповідях бійців і командирів та відеозйомках учасників тих подій. Першими глядачами стали військові та ветерани війни на Сході. Військовослужбовець Олексій не стримує емоцій. Він сам пройшов через пекло війни. Говорить, кадр з кінофільму – як жахливе дежавю, що змушує переживати усе наново. Зі сльозами ділиться враженнями від побаченого. Фільм заживо зацепило, іменно тяжело смотреть, і це все как бы наново проходити. Тобто, коли ти бачиш на екрані ці ж бої, ці ж розкази, як це все відбувало, це тяжело. Ти стараєшся це немного забути, але це ніколи не забудеться. 93-я бій за Україну – стрічка-трилогія. Першу частину автори презентували у 2017-му. Три роки потому зняли та змонтували другий фільм. В ньому розповідають про звільнення опитного, деблокацію «Зеніту», оборону Донецького Литовища. Атовець Владислав – один з тих, хто пройшов пекельними дорогами війни на Сході. Чоловік був у складі батальйону 93-ї бригади. Зізнається, переглядати фільм було важко. На мій погляд, це все дуже близько було, і мені дуже подобався сам формат фільму, що це фільм в історії бригади, о героях цієї бригади, о героях України, щоб показан путь бригади, куди і як відбувалося, але все одно передавалось і через емоції, і через відчуття людей, які в них непосередньо знаходились в то місце, в то время. Історія створюється тут і зараз, і її мають розповідати безпосередні учасники подій. І унікальність стрічки в тому, що це фактично калейдоскоп подій та спогадів бійців 93-ї бригади. Щось зафільмували творці фільму, щось запозичили з особистих архівів вояків. Однак, зібравши багато цікавого та важливого матеріалу, потім важко було визначити, що стане частиною стрічки, а що залишиться за кадром, зізнається режисерка Лідія Гужва. У нас близько 100 інтерв'ю, це година, півтори розповіді очевидця про події унікальні, які тільки він бачив. І дуже важко було вибрати, що головніше, а що там не найголовніше. Тому на початку ми думали зробити одну серію, а потім це виросло в трилогію. Ідея про трилогію, а не один фільм, вималювалася в процесі роботи над стрічкою. Автори кажуть, вони чітко усвідомили, зібраного відео забагато для однієї картини. Однак не можна знехтувати таким відеоматеріалом. На сьогодні ми маємо дуже малу кількість вітчизняного контенту, якісного, який би в таких от псевдодокументальних стрічках би висвітлював ті героїчні події, які вчинялися в 2014-2015 році. І ми на себе взяли такий тягар, щоб зробити якісний український контент. Це і фільмографіка, і музична спільнота, і літературний жанр, для того, щоб насичити український ринок. У планах кінотворців стрічки «93-я бій за Україну» презентувати її міжнародній аудиторії та зробити професійне озвучування англійською та німецькою мовами. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».